Влада Китаю оголосила про пом'якшення певних обмежень щодо COVID-19. Зокрема, в країні скоротили період карантину для мандрівників із 10 до 8 днів і скасували різке закриття рейсів. Зазначається, що особи, які прибувають до Китаю, як і раніше, муситимуть пройти 6 ПЛР-тестів, і вони не зможуть вільно виходити на вулицю протягом цих 8 днів. У Китаї, попри політику нуль терпимості щодо коронавірусу і рекордну кількість хворих, у кількох великих містах почали закривати пункти тестування на COVID-19. Раніше влада КНР оголосила, що послабить деякі жорсткі антикоронавірусні заходи. Утім, багато жителів Пекіна так звикли до обмежень, що вже бояться без них жити і не вірять, що щось зміниться. Звісно, я хотіла б, щоб усе відкрилося, але навіть після того треба бути пильним. Усі хочуть бути в безпеці. Гадаю, обмеження послаблюватимуть крок за кроком. І це не буде раптово. Навіть якщо обмеження послаблять, люди були на карантині 3 роки. Неможливо, щоб одразу все змінилося. Китай повідомив про 17 злишком тисяч нових випадків захворювання в понеділок. З квітня це найбільша кількість. Деякі експерти вважають, що послаблення в КНР справді будуть поступовими, а деякі зазначають, що країна навряд чи почне відкриватися до закінчення березневої сесії парламенту. Водночас не всіх це влаштовує. У південному місті Гуанчжоу юрби людей прорвалися через антиковідні загородження і пройшли вулицями. Так вони виразили обурення через обмеження, пов'язані з коронавірусом. Нагадаємо, політика компартії «Нуль терпимості» передбачала повне закриття на вхід та вихід будинків і цілих кварталів, якщо виявляли навіть кілька позитивних випадків ковід. Багато китайців у мережі скаржилися, що не можуть купити їжу і ліки. Були й масштабні карантини. Так, цього року через один із них кілька місяців був паралізований Шанхай. Це похитнуло не лише економіку Китаю, але й зачепило інші країни.